А зараз запрошую до слова представницю фракції «Народний фронт» Тетяну Донець. Шановні українці, кілька хвилин тому український парламент прийняв закон про державні фінансові гарантії в сфері охорони здоров'я. Цей законопроект стосується кожного з нас, кожного українця від дня народження і до останнього дня. Що цей закон гарантує кожному з нас? По-перше, це збільшення видатків на охорону здоров'я. В наступному році в бюджет було закладено лише 3,5% з ВВП на охорону здоров'я. Даний законопроект гарантує, що виключно на програму фінансові гарантії держава має витрачати не менше 5%, а таким чином на всю охорону здоров'я не менше 6,5-7% від ВВП. Даний законопроект гарантує, що мінімальна зарплата лікаря в Україні має становити не менше, ніж 250% від середньої заробітної плати на липень місяць. Якщо б цей закон працював вже сьогодні, то стартова зарплата лікаря становила б більше, ніж 18 тисяч гривень. Первинна ланка почне працювати з наступного року. Даним законопроектом ми змогли домогтися того, що на первинні ланки буде не один тариф, як це пропонував МОЗ, виключно гонорар лікаря, а буде два тарифи. Перше – це тариф дійсно гонорар лікаря, а інший тариф – це тариф, який покриває медичні обстеження. Найближчі дні МОЗ зробить публічну інформацію, які обстеження будуть абсолютно безкоштовними для українців. Даний законопроект гарантує, що всі послуги в державних та комунальних закладах охорони здоров'я надаватимуться безоплатно. Крім того, державні та комунальні заклади охорони здоров'я зможуть продавати в ринок за кошти деякі платні послуги, але цих послуг не може бути більше, ніж 20%. Таким чином ми не можемо говорити про те, що державні лікарні стануть приватними. Таким більше за те, даний законопроект поширює конкуренцію на ринку лікарень, тому що не лише державні та комунальні заклади охорони здоров'я зможуть мати контракти з агенцією, яка буде сплачувати за послуги, а також і приватні лікарні. Єдине, чим є різниця, державні та комунальні лікарні не можуть вимагати додаткової оплати за надані послуги, в той час як приватні лікарні можуть це робити. Я всіх українців поздравляю з тим, що нарешті охорона здоров'я в Україні буде змінюватися і що видатки на неї стали більшими.